Запоріжжя атакували дронами та ракетами. Російські військові сьогодні вночі знову обстріляли Запоріжжя, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Внаслідок авіаційного удару з використанням безпілотника «Шахід» виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. Також одна ракета влучила в складські приміщення в одному з районів Запоріжжя. В обох випадках поранених немає. Під час обстрілу на території складу знаходився лише охоронець, який дивом залишився в живих, каже комірник Артур Цілина. Сильний взрив був, а так нічого він не розказав. І складське приміщення були, тут овочі, фрукти були. Ніяких воєнних об'єктів тут не було. Поки не розрішають тут розбирати завали, тому що воно все впадає. Водій складу Андрій Опарін живе за містом. Каже, рано вранці чув вибухи, проте навіть уявити не міг, що ракета влучила на територію їхньої фірми. Ми працювали на Запоріжжі і на інші міста, раніше на Мелітополь, Маріуполь, Костянтинівка, Дніпро. З початком війни стали працювати все менше і менше, і останнім часом закрились на 10 днів зовсім. Фірма на 10 днів зачинилась, бо нема роботи. Ну, а планували далі відкрити? Звичайно, планували. Як швидко співробітники фірми зможуть повернутися на роботу, поки не знають. Найближчим часом планують розбирати завали.